Героям слава. Що ж, вітаю вас чудовою перемогою в півфіналі. Яскрава вийшла гра. Дякую вам за чудову гру, за забиті голи. Ваша думка, емоції взагалі після матчу, за рахунок чого переграли команду Атлетик Білогородка? Ми дуже раді, що пройшли в фінал. Гра була, як ми очікували, дуже напружена. Вони нас по моменту переграли як команда, яка вже тут давно грає. Ну, ми після того трохи зібралися, трохи ляк пропустили. Думаю, що ми краще хотіли перейти до фіналу. Будемо вже очікувати сильнішу команду з другої пари. Думаю, це буде Вікторія. От. І думаю, що ми зіграли краще, ніж Атлетик. Що ж, подякую вам за гру. Бажаємо успіху вам в фіналі. Дякую.